Друзі, доброго ранку, як завжди, ранок на Поділлі. О 8-й годині завітаю до вас у квартири, аби прокидатися разом з вами. Сьогодні... Або будинки. Або будинки. Сьогодні Андрій Богдана у вас, для вас працюють, тому не перемикайте, сьогодні буде цікаво. Не перемикайтеся, адже, як завжди, ранок на Поділлі дарує нові сюрпризи. Сьогодні розіграємо також новий подаруночок від нашого нового партнера. Хто це і що це, слідкуйте за нашим ефіром. Далі ми обов'язково розкажемо і розіграємо, і подаруємо у ваші руки наш наступний сьогоднішній сюрприз. Добрий ранок, хочемо сказати вам. Весна продовжує крокувати планетою Земля. Десь, як вчора Богданка сказала, розпочалася осінь. В Україні календарна весна, але по погоді, судячи так, трішечки не хоче вона до нас приходити. Давайте якось разом зазивати весну, давайте разом її своїми посмішками повертати до України, адже вже березень закінчується майже, ще тиждень того березня залишився, але хочеться вже тепла, хочеться вийти, поїсти смачного м'яса на природі, пограти, можливо, якийсь волейбол з друзями, просто погуляти, насолодитися нашим містом, насолодитися подільською красою, адже тепло повинно бути повсюди, між нами і у природі. Друзі, про погоду кілька слів. Протягом усього дня сьогодні у Хмельницькому буде триматися хмарна погода, по області так само. Без опадів, дощу сьогодні не передбачається, але це все від гідрометеорологів інформація, але, звичайно, вона не завжди співпадає з тим, що є насправді. Тому парасольку можна на всяк випадок з собою взяти. Температура підніметься до плюс 5 всього лише градусів тепла, тому добре і тепло вдягайтеся. Сьогодні сині хмари, які швидко пливуть по небу, це народний прогноз погоди вже від мене, не від мене, від народу, передбачали тепло і до. Тобто, якщо побачите сьогодні важкі сині хмари, які швидко пливуть по небу, будуть дощі і буде вже тепло. Богданочка, так ти вже стала народною ведучою. Тому, коли ти кажеш новина така з народу, значить, її можна вважати, що і вона від тебе. Тому що... А ще 23 березня буває перша гроза у весняна. Ось вчора так. Просто така була дивовижна погода після, в другій половині дня. Було сонце, і був дощ, були чорні хмари. Сьогодні також, хто вже вийшов, йшов на вулицю, хто, можливо, вже бачив атмосферу, ту, яка присутня у місті Хмельницькому, також досить різноманітна буде погода, тому, як уже зазначала Богданка, парасольку візьміть на всяк випадок, тому що різне може бути. І зараз увагу усім рибалкам. Рибалки у цей день звертали увагу на весняні струмки. Якщо вони біжать у лунку, я не знаю, у лунку що це на річці. Означає. Колись напевно, що крига креснула пізніше. Колись, напевно, що отой лід, який ще 2 місяці назад розтаяв на Південному Бузі, десь у середині березня таяв. Ну, якщо вони біжать у лунку, то буде добре ловитися плотва. Ось так. Я не знаю, як ви вичисляли рибалки такі штуки, але, ну... Такий от народний прогноз погоди. І ще хочеться сказати, що сьогодні Всесвітній день метеорології. І та погода, яку розказуємо ми вам, вона йде якраз від метеорологів. Тому сьогодні можна їх привітати. І крім того, сьогодні іменини у людей з такими іменами. Уважно слухайте і вітайте, якщо у вас є друзі. Анастасія сьогодні святкує іменини. Василина, Віктор, Галина, Дмитро, Павло та Ніка. Ось у таких людей сьогодні іменини, сьогодні їхні день можна вітати і дарувати подаруночки. Про риболовлю заговорила Богдана. Вона не рибак, я не рибак, але багато рибаків, риболовів є у нас в Хмельницькій області і багато водойм, де можна взагалі піймати гарненький улов. Нераз 2016 саме таку статтю опублікувала газета «Всім» і організувала ось таку карту Хмельницької області, на якій зобразила, де можна ловити рибу під час нересту. Хоча це... Трішечки такий нонсенс, адже під час нересту, кажуть, взагалі не можна ловити рибу. Але все ж таки спеціалізовані організації риболовецькі організували для справжніх цінителів цієї справи ось такі місця, де можна буде упіймати рибу. З 1 квітня стартує операція «Нерест-2016». Ловити рибу в період до 9 червня потрібно буде лише за правилами. Та й пересуватися по воді буде дозволено лише суднам охорони водних біоресурсів. Якщо ж ви вирішили зловити рибу в нестановленому місці, то будьте готові викласти певні штрафи. І
Також є на офіційному сайті газети «Всім» розписана сітка повністю штрафів. Не буду зачитувати, тому що... Там є, крім сітки штрафів, ще місця, де можна і де не можна ловити рибу. Тому, якщо ви рибалка, заходьте на сайт газети «Всім» і там є уся для вас потрібна інформація. Хочу зазначити, що місць небагато. Всього їх 6 і майже усі вони відносяться до Дністровського басейну. Це притоки річки Дністровського. І різні притоки також цієї річки. Тому будьте обережні і давайте все ж таки наші біоресурси, наші водні ресурси берегти, то для того, щоб потім риби було більше. Друзі, «Ранок на Поділлі» дарує вам кожного дня рубрику «Сьогодні в минулому». Сьогодні подивимося, що ж ставалося 23 березня, але в історії. Сьогодні у минулому 23 березня. У 1839 році у бостонській газеті Morning Post вперше з'являється вираз «окей». Рік 1857-й Елайша Грейсотіс провів публічні випробування першого в світі безпечного пасажирського ліфту. У 1891 році в Англії вперше використана сітка для футбольних воріт. 23 березня 1918 року Центральна Рада оголосила українську мову мовою діловодства. Цього дня у 1921 році місто Олександрівськ було перейменовано в Запоріжжя. У 1928 році Кам'янець-Подільську фортецю оголосили історико-культурним заповідником. У 1994 році у Брюсселі підписали договір про співпрацю між Україною і Європейським Союзом. 23 березня 2013 року внаслідок циклону з Балкан рекордний снігопад у Києві практично паралізував рух транспорту на вулицях. Сьогодні відзначають Міжнародний день «Окей» та Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва. І, як завжди, «Ранок на Поділлі» дарує вам подарунки. Сьогодні, взагалі, ми вирішили відійти від шаблонів і подарувати вам одночасно багато подарунків. Сьогодні будемо дарувати сертифікат на знижку на 50% до J-Star Dance Studio. Тому, якщо ви полюбляєте танцювати, якщо ви хочете займатися танцями, зараз розкажу вам, якими – сальса, бачата, джаз-фанк, автопластика, хіп-хоп, брейк-данс, сучасна хореографія – латиноамериканські танці, белі денс, модерн, класичний танець, контемпорарі, народні танці, стріп-денс, стрейтінг, станок, аеробіка та фітнес. Знаєш, я, судячи з тих стилів, які з'явилися на сьогоднішній день з танців, я зрозумів, що я давно не танцював. Навіть якщо ви не полюбляєте танцювати, як я, а я не полюбляю танцювати, тому що не вмію, все рівно цей сертифікат може допомогти вам. Можливо, той талант, який скритий у вас всередині десь, і танцювальні властивості ваші продемонструвати уже на паркеті J-Star Studio, Dance Studio. Тож, телефонуйте за номерами 093-335-95-95 або за номером стаціонарним 619-060. Звичайно, крім цього, ми даруємо вам ще безкоштовну каву від нашого кавового партнера, яка вам допоможе прокинутись. Не знаю, чи можна пити каву перед заняттям танцями, напевно, краще після. Краще просту воду пити для того, щоб і... Але якщо ви любите каву, можна і каву попити. І ще, крім кави, ми навіть подаруємо вам два квиточки на новий проект «Поділля Центр» «Битва вузів», який відбудеться вже цієї суботи. Бачите, одразу скільки багато подаруночків. Руки не вистачає. Руки не влізають вони всі, так, тому, будь ласка, телефонуйте, номера телефонів. Не знаю, чого оголошувала ти номера телефонів, ви вже повинні їх пам'ятати, в принципі, друзі. 093-335-95-95 та 619-060. Ось такі прості телефони, які ви набираєте, дзвоните до нас, ділитесь своїм гарним настроєм з нами і отримуєте сюрпризи, сертифікати, подарунки від програми «Ранок на Поділлі», яка з радістю їх вам віддасть. Прийдете, обіймемо, сфотографуємо і відправимо з гарним настроєм далі до наступних
ефірів, до наступних зустрічей, в яких ми також будемо дарувати ще безліч різноманітних подарунків. І поки ми чекаємо на ваші дзвіночки, а ми чекаємо на ваші дзвіночки, ви знаєте, телефонуйте нам, телефони ви знаєте. Розкажу вам, що зараз увага до всіх, хто має маленьких діток. Спеціалісти довели, що читати на ніч дітям повинні татусі, а не мамусі, тому що це більш корисно для діточок. Хоча в 75% зі 100 цю функцію виконують саме мами. Чому ж так важливо довіряти читання казочок діткам, саме батькові? Фахівці книжкового фонду Великобританії звернули увагу на проблему цього читання книг малюкам. Вони провели незвичайне опитування серед 2500 сімей і з'ясували, що малюкам до року книжки читають саме менше набагато тат. І вразив такий факт, чим молодші батьки, тим рідше вони є дзвіночок. Богданочка, продовжуй свою інформацію, у нас є дзвінок. Добре. Алло, алло. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Представтесь, будь ласка. Альона. Альоночко, відійдіть, будь ласка, від телевізора трошки, тому що ми чуємо звук. Слухайте нас в слухавці своїй. Розкажіть нам, як сьогодні прокидалися? Дуже добре. А танцями взагалі колись займалися якимось? Так. Якими? Ну, на дискотеках. Щось погано чутно, ще раз скажіть. Звичайні танці. Звичайні танці. Дивіться, тепер у вас буде можливість будь-якими танцями займатися. Сальса, бачата, джаз-фанк, ну далі я вже читала. Тому що даруємо вам сертифікати на знижку на 50%. Крім того, квиточки на битву вузів. Це телевізійний проект, який відбудеться, КВН, який відбудеться у цю суботу вже у нас на Поділля-центрі. Ви зможете навіть взяти участь у передачі цій. І ще даруємо вам каву від нашого кавового партнера. Альоночка, дуже дякуємо, що нам подзвонили. Ми вам бажаємо гарного дня. Можете передати привіти, кому хочете. Дуже дякую вам, що ви такі веселі, радісні, заряджаєте на день. Всього доброго. Дякуємо вам, всього доброго і вам, гарного вам дня. Залишайтесь на лінії, ми розкажемо, як забрати квиточки. Ось так, друзі, такі подарунки вже отримує Альона, а ви зможете їх отримати вже завтра, тому що завтра ми з Андрієм також їх будемо розігрувати. Тому не пропускайте ранок на Поділлі, ви ж знаєте, це для вас навіть корисно. Продовжуй про книжки, про татусів, про казки і про татусів. Тому що дуже це важливо. Чим молодші батьки, тим рідше вони, виявляється, взагалі читають своїм малюкам. Вони більше дають планшети, з мультиками сідають біля телевізора. А самі за телевізор або за комп'ютер. Так, тому виконавчий директор фонду каже, що показники пояснюють, чому п'ята частина дітей, які закінчили початкову школу, не навчилися читати навіть. Тому що їм просто не читають в дитинстві. І як не дивно, саме прочитані татом казки та інші твори краще відкладаються в пам'яті дитини. Тому фахівці рекомендують читати татусям своїм дітям як мінімум 10 хвилин на день. І так зросте ймовірність, що їхні малюки будуть набагато успішнішими в школі. Тому якщо у вас є малюки, обов'язково не опустіть цю інформацію. Дійсно, це доведений експеримент, який показав, що відкладається краще, коли читають татусі. Читайте своїм діткам. Так, великий плюс для татусів. Тим паче, коли ви будете читати вголос своїм діткам, по-перше, це дуже корисно читати. Ви будете розвивати і свою пам'ять, і свою дикцію. Можливо, потім так за якийсь період часу, якийсь статусів буде читати казки своєму сину чи дочці і стане якимось відомим телеведучим, до прикладу. Тому плюсів більше, чим мінусів, займайтеся тією корисною справою. Ранок на Поділлі також постійно щось творить, щось шукає, щось читає і з цього створює нові матеріали для вас. І знаємо ми, що саме сьогодні, саме 23 березня, але аж у 1928 році, це дуже давно було, Кам'янець-Подільську фортецю майже 100 років. Кам'янець-Подільську фортецю оголосили історико-культурним заповідником. Пропоную поринути у цей світ чудової, прекрасної, дуже гарної фортеці. Серед мальовничої природньої краси Поділля, оточене крутими схилами, розкинулося одне з семи чудес України – Кам'янець-Подільська фортеця.
Літопис приписує будівництво кам'яного замку литовським князям Коріатовичам, які всередині 14 століття заволоділи Поділлям. А близько 1374 року зробили Кам'янець столицею свого князівства. Тому на початку 16 століття було зведено і перебудовано 12 башт старого замку. Фортецю у різні часи називали створеною Богом за її неприступність. Безліч битв відбулось під її стінами, але лише двічі вона не встояла перед атаками ворогів. Щоправда, ці поразки можна виправдати вагомими причинами. У 1393 році князь Вітов захопив замок внаслідок чвар серед гарнізону, а в 1672 році турки захопили оплот Поділля завдяки чисельній перевазі – більш ніж у 60 разів. У 17 столітті навколо старих руїн виростає нова фортеця, по-народному – Вали. Цікаво, що кожна з башт Кам'янець-Подільської фортеці має свою назву і історію. Так, найвища башта названа папською, тому що була збудована на кошти, надіслані папою римським Юлієм II. Ще її називають Кармелюковою, бо в ній тричі був ув'язнений український народний герой Устим Кармелюк. Неймовірно, але йому неодноразово вдавалося втеча з полону. У дворі старої фортеці є цікавий об'єкт – боргова яма з муляжем боржника. У колишні часи в неї саджали злісних неплатників податків, а зараз кидають монетки, щоб ніколи не мати боргів. Взагалі, долучитися до багатовікової історії фортеці зовсім не важко. За попередньою домовленістю можна стати учасником нічної театралізованої екскурсії старою фортецею. Відвідувачі мають змогу поїздити верхи на конях, постріляти з арбалетів та луків, власноруч викарбувати пам'ятну монету. Тут знімають історичні фільми, організовують фестивалі та концерти, але здається, що неприступність фортеці проявляється і сьогодні. Сучасність ніяким чином не впливає на загадковість та історичність Подільського бастіону, що зберігає безліч таємниць багатьох поколінь. Відкривати хмельницьких спортсменів, які прославляють нашу область за її межами і в перспективі будуть демонструвати свою майстерність на професійному, на світовому рівні. Знайомтеся, сьогодні у нас в гостях... Каріна Миколаїшина, учениця Київського спортивного ліцею-інтернату. Але Каріна є уродженицею Хмельницького і самі перші свої здобутки у такому виді спорту, як гандбол, Каріна розпочинала в місті Хмельницькому. На сьогоднішній день Каріна є чемпіонкою України у складі свого навчального закладу. Як розпочинався шлях взагалі до спортивної кар'єри Каріни і як їй вдалася ця перемога на чемпіонаті України, ми сьогодні у неї запитаємо. Добрий ранок. Привіт. Добрий ранок. Розкажи, будь ласка, як взагалі ти розпочала займатися гандболом? Чому обрала саме гандбол для початку? Давай. А не танці, наприклад, як дівчатка там чи обирають? Я спочатку займалася багатьма видами танців. Ага. Бачите, майже вгадав. Але потім в мене в сім'ї є спортсменка, моя родичка, і вона теж займалася гандболом. Я вибрала її разом займатися. Тобто, щоб допомагала вона тобі трошки, так? І де була твоя перша команда? В Кам'янці-Подільському. В Кам'янці-Подільському. Як довго ти з нею була і от як далі розвивався твій шлях? Ми кожен були 3 дні на змаганнях. Ми займалися тільки перший місяць і виграли 5 місце. Угу. А потім ми їздили по різним містам. По всій Україні? Так. Да. Як опинилась в Києві? Хто з тренерів, можливо, побачив і запросив саме до Київського ліцею? Це ж не всіх так одразу можуть запросити до цього навчального закладу, так? Ми з моїм першим тренером поїхали в Київ на змагання. І тоді ми вибороли друге місце. І тоді тренер київський з ліцею покликав мене до себе і покликав поговорити і пригласив мене до себе в ліцей. Бо моя перша тренерша Колісецька Ірина Юрівна дала мені перспективу, що...
все буде добре. Я думаю, що ти не пожалкувала. Дивіться, в нас сьогодні тут, я не знаю, прямо ювелірний магазин. Цілий магазин, так, ювелірний, різноманітних нагород та медалей. Я так думаю, що це далеко не всі, якби всі вони нас не помістилися. Але вони... все рівно, мені здається, для кожного спортсмена є найзнаковішим, це перша нагорода і ну, остання, така найсвіжіша. Яка от із цих медалей є першою і за які змагання то була перша, нагорода? За перше місце у Хмельницькому. Де вона? Я не знаю, чекаю. тут багато за перше місце. Тут не написано, яка за цей. Тут їх дійсно ну, дуже багато. Я їх а останнє це чемпіонат України. Ви, да, дитяча ліга, друге місце. Угу. І як оце, взагалі? Оце, напевно, вона, саме, так? Саме велика. Ось, дивіться, цю знайшла я, бачите? Близько. Каріна, хотіла тебе запитати ще, от є у нас чоловічий гандбол, є жіночий гандбол. А певний період часу жіночий гандбол був навіть на досить високому рівні. Навіть українки наші змагалися у фінальних етапах Олімпійських ігор. А яка різниця взагалі от між жіночим і чоловічим гандболом і на якому рівні на сьогоднішній день гандбол? Ну, чоловічий гандбол, він більш жорстокіший. Ну, вони не дуже багато відрізняються, так? Жінки, коли одна одну там фалять, вони вибачаються одразу. Чоловіки ж такого не роблять. Ну а взагалі, от які перспективи у тебе на майбутнє саме серед гандболу? І чи от хотіла би ти продовжити саме займатися цим видом спорту? Звісно, я хочу вибороти олімпійську медаль за перше місце, ну, участвувати далі. Я думаю, що обов'язково вже коли ти станеш олімпійською чемпіонкою, приїдеш до нас сюди в студії і будеш нам розповідати, що пам'ятаєте, колись я хотіла стати чемпіонкою, а тепер я приїхала до вас. Думаю, що це точно буде. Які найближчі змагання? До чого ви зараз готуєшся? Зараз не буде ніяких змагань, угу. Напевно. Тільки 4 числа має область має бути в Хмельницькому. Угу. 4 квітня? Да. 4-го, то вже зовсім скоро, до речі. Що це буде за змагання? Обласні змагання. Угу. Хмельницької області, да. З гандболу? Саме жіночого? Так. Да. І це юнацька ліга, я так розумію, так? Юнацька чи як правильно називається? Так. Да. Чи дитяча? Ну, Каріні хочемо зазначити, що 14 років, і на її вік здобутки у неї досить чимало. І взагалі є перспектива, що тебе у такому ранньому віці можуть уже запросити, до прикладу, до дорослої жіночої команди, і, знаєш, як будеш така молода зірка жіночої збірної України. Чи все ж таки є якісь вікові обмеження, і там до певного віку все ж таки не зможуть? Є обмеження. З якого віку? Да, з 18 років, ну, логічно, в принципі. Але якраз можна ще буде... Можна ще 17. Ага, можна 17. Винятки все ж таки роблять, якщо досить талановиті спортсменки. Ну, ми будемо вірити і надіятися, але в нас є такий досвід, що все ж таки спортсмени, які приходять до нас з певними здобутками, потім повертаються до нас ще більшими. Будемо вірити, що через деякий період часу ти вже повернешся до нас саме з медалями вже світового гатунку. І про Хмельницький будуть пам'ятати, знати, і українські прапори саме над своєю головою підніме Каріна Миколишина. Запам'ятайте це прізвище. Ще цікаво, як багато от в тиждень, наприклад, ти займаєшся гандболом? Чи, можливо, в день? От, скільки треба працювати, аби досягти такого результату? Ну, в Києві в мене 8 тренувань в тиждень. 8 тренувань на тиждень. А по часу, як вони розбиваються? Скільки от одне тренування займає? 2 часа 15 хвилин. Угу. Одне тренування. Тобто кожного дня по 2 години, а в якийсь день навіть 4 години? Вівторок і в суботу. Угу. Ти займаєшся саме такими. Наскільки важко от, дівчині це робити? Не чи було якщо... таких моментів, що хотіла вже такого, не буду займатися гандболом, піду назад до Хмельницького. Да. Буду знову танцювати. Ну, були моменти, але переборола себе і далі буду старатися, щоб досягнути свої мети. Розкажи трошки про команду. Як називається твоя команда в Києві? Ну, це команда ліцею, от я розумію, так? Як називається? Київська спортивний ліцей-інтернат.